Арсеній Яценюк запропонував свій варіант складу Кабміну. Прем'єр підкреслив, міністерські крісла мають посісти представники усіх політсил, що увійдуть до коаліції. Деякі високопосадовці зможуть зберегти насиджені місця. Зокрема, Володимир Гройсман, Арсен Аваков, Степан Полторак, Павло Петренко. А серед несподіваних пропозицій – голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв на посаду міністра палива та енергетики. Чинний заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків може стати міністром економіки. А чемпіон світу з плавання Денис Силантьєв – міністром спорту. Усі пропоновані кандидатури Яценюк хоче винести на всенародне обговорення.